пройшли цю зиму. Пройдемо що завгодно. ЗСУ працюють на лівобережжі Херсонщини. Яких деталей варто чекати? Про це П'ятому каналу розповіли в оперативному командуванні «Південь». Контрнаступ у підготовці. Чому ж кілька місяців тому у Вашингтоні думали про компроміси у цілях України? Чи варто зважати на нові ядерні погрози з Москви? І чим насправді був прогноз ймовірного наступу з Білорусі на Київ? Про ударний байрактар нового покоління, який летить майже на 1000 кілометрів завдяки українському двигуну, і про сумний настрій окупантів, яким прилітає якийсь інший ударний дрон. Дивіться хроніку 426-го дня великого вторгнення Росії у матеріалі Олексія Пасака. Усе залежить від контрнаступу. Журналісти «Української правди» спілкувалися з українськими високопосадовцями про підготовку до деокупації. Оприлюднили дозволені деталі, які не зашкодять ЗСУ. На Банковій наголошують, що лише після нових українських перемог світ отримає підтвердження, що допомога Україні має тривати до завершення війни. Про те, що самих закликів до миру недостатньо, нині говорять і в Євросоюзі. Я хочу нагадати про жахливу ситуацію в Україні усім людям, які зараз закликають до миру. Я теж закликаю до миру. Але ці заклики, де були ці заклики, коли Росія накопичувала війська на кордонах? Ми всі хочемо миру і насамперед українці. В «Українській правді» поточнюють, початок активних контрнаступальних дій спочатку очікували у квітні-травні, але тепер терміни пересунулися на травень-червень. Передусім через погоду та постачання техніки. А у виданні «Політіко» натомість озвучують попередні настрої Білого дому, посилаючись на витікання таємних документів США. На початку лютого в адміністрації Байдена вважали, що у разі невдалого контрнаступу Україні доведеться задовольнятися скромнішими цілями у війні. Американська розвідка наголошує, що Україна просто не має можливості витіснити російські війська з тих місць, де вони глибоко закріпилися. І таке відчуття, за словами офіційних осіб, склалося і на полі бою в інших частинах України. Президент України Володимир Зеленський заявляє, що США не озброїли його війська належним чином, тому досі контрнаступ не може розпочатися. Існує думка, що Київ, за словами американських посадовців, готовий розглянути питання про коригування своїх цілей. І більш скромну мету буде легше продати як перемогу. Але попри побоювання союзників, справу вирішать не вони, а ЗСУ на полі бою. Поки пропагандистськими телеграм-каналами ширяться панічні заяви щодо закріплення сил оборони України на Херсонському лівобережжі, в самих ЗСУ закликають утриматися від зайвого інформаційного галасу. Контрнаступ не робиться в такий спосіб. Це не шоу відповідне, це не видовищно. Це кропітка робота, дуже потужна і маленькими дозами здійснюється на дуже великій ділянці місцевості. А з огляду на те, що лінія фронту проходить річкою Дніпро, кожна людина, в принципі, яка здатна до логічного мислення, усвідомлює, що якщо повідомити зараз про звільнення цієї території, яку проілюстрував, наприклад, Deep State Map, не можна стверджувати, що там закріплені позиції, оскільки це дуже небезпечно для тих підрозділів, які могли б там гіпотетично виявитись. Узимку 21-22 всі ми дивилися на стрілки ймовірного наступу Росії. Тож тепер черга московитів пильнувати всі ймовірні напрямки удару ЗСУ. І що ближче ворог до ключових для себе поразок, то більш передбачувана риторика у Кремлі. Екс-президент-замінник Медведєв у звичному репертуарі ядерних погроз. Вас правда волнует климат до такой степени? Так вот, на мой взгляд, это ничто в сравнении с перспективой оказаться в эпицентре взрыва с температурой в 5000 кельвинов, ударной волной в 350 метров в секунду и давлением в 3000 килограмм на метр квадратный. Такая перспектива есть сегодня? Увы, да.
Звучить так само достовірно, як і анонсований взимку наступ московитів із Білорусі на Київ. Радіо «Свобода» знайшли докази у таємних документах США, що ці прогнози були інформаційною операцією російського генштабу. Тож реальна перспектива для Медведєва та кремлівської компанії – це раз за разом малювати вигадані червоні лінії і спостерігати, як на тимчасово окупованих територіях України спалахує та вибухає. І чим раз далі від лінії фронту, як напередодні на Луганщині. Варяг, убирай отсюда Урал, бегом! Урал отсюда! Соседний дом дрон полетел. Бегом! Фу, отвели на за Луганск называется. Невдовзі окупантам та їхнім поплічникам доведеться тікати і за Луганськ, і за Донецьк. Минулої доби не дізнаються подробиць контрнаступу ще майже 700 загарбників, знищено ще 5 танків, 12 бойових броньованих машин, 14 артилерійських систем, 2 комплекси ППО, підбито ще 24 безпілотники. Згоріли ще понад 3 десятки одиниць автотехніки та 6 одиниць спеціальної техніки ворога. Поки наші захисники нищать росіян, союзники України демонструють залізних пташок, які вже найближчими роками зможуть потрапити до рук повітряних сил. У Туреччині провели нові парні випробування нового ударного байрактару Акінджі та безпілотного військового літака Кизелельма, обладнаних двигунами українського виробництва. Ракетне озброєння, блискавичне маневрування та ключова особливість – польоти на дальність майже 1000 кілометрів. ЗСУ вже чекають. Олексій Пасак, 5 канал.